Дружини татарстанських мобіків, напевно, ті, яким шуб не вистачило, поскаржилися Путіну теж, що їхніх чоловіків кидають на забій без підготовки. Як же то так? На що скаржаться? Пряма мова. Им приходится идти на штурм практически без вооружения, как пушечное мясо. При этом военнослужащие армии в ДНР не идут в самое пекло с неопытными мобилизованными ребятами. Также на штурм направляются мобилизованные из рот обеспечения, которые изначально даже не готовились под такие задачи. Во время штурма их не оснащают должным образом оружием и другой техникой. Мужчины защищают родные земли жителей ДНР одними автоматами. Не проводится перед штурмом должная очистка территории, админ и другие обязательные действия. Более того, имеет место быть психологическое давление. Им постоянно говорят, что они будущие 200-е, и на их место придут новые мобилизованные. Очистка території, каже, не осуществляється. Якби вона ще знала, що насправді цю очистку території якраз мобілізованими і осуществляють, бо їх відправляють просто так, живою силою, на мінні поля. Про це говорять і наші військовослужбовці, і британські розвідники. І вони з собою зачищають оцю територію від мін. Вибухнуло, вмер, і наступний пішов, ну, поки його не розстріляли вже з наших позицій.